Шановні мешканці Сафіянської територіальної громади та мешканці, які до нас прибули на тимчасове перебування. Станом на 5 травня у нас спокійно. У нас працює в звичайному режимі амбулаторії, лікарні. Заклади загальної середньої освіти працюють на дистанційній формі навчання. Також у нас працює торгівельна мережа з урахуванням комендантської години та автобусна мережа. Шановні мешканці, внутрішні переміщені особи, звертаюся до вас. Якщо у вас виникли питання щодо оформлення довідок, щодо отримання гуманітарної допомоги, будь ласка, звертайтесь до старостинських округів та до мене особисто. Хочу звернути вашу увагу. Якщо ви чуєте повітряну тривогу, набат, будь ласка, не нехтуйте. У нас ідуть травневі свята 8 та 9 травня. Це дуже небезпечні моменти можуть бути в нашому житті. Тому звертаюся до вас. Будьте уважні. Ідіть до сховищ і не нехтуйте повітряну тривогу. Хочу також ще раз нагадати, звертати увагу і вірити тільки офіційним джерелам інформації. Це президенту України, Кабінету міністрів, Верховній Раді, сайти Одеської обласної військової адміністрації, Ізмаїльської районної військової адміністрації та офіційному сайту Сафіянської територіальної громади. Шановні підприємці торгівельної мережі, хочу звернутися до вас окремо. Будь ласка, виконуйте вимоги граничних торгівельних надбавок на основні значущі продукти харчування. Хочу сьогодні звернутися до всіх Збройних сил України. Дякую вам за те, що ви оберігаєте наш спокій, за те, що ви бороните нашу границю. Все буде Україна! Слава Україні!